Літній вояж. Лідером серед закордонних напрямків залишається Туреччина. Саме туди цього року вирушило найбільше жителів обласного центру. Друге місце традиційно за Єгиптом. Попри складну політичну ситуацію на Синайському півострові, кажуть фахівці, черкасці не втрачають інтерес до Червоного моря. Трійку найпопулярніших курортних країн замикає Греція. А ті, хто не мають грошей на закордонний відпочинок, засмагають у Черкасах, Одесі та в Криму. Про вартість проїзду та путівок у сюжеті Олени Берестенко. 10 років Наталія разом із чоловіком подорожувала автомобілем. Цього року пересіли на потяг. Зручніше трошки, тому що речей треба менше тягнути руками, але все-таки потягом дешевше. По обіді на залізничному черкаському вокзалі людно, містяни у чергах за квитками. Щоправда, квиткового хаосу цьогоріч немає. Усе завдяки додатковим потягам з Києва та Черкас, каже начальниця вокзалу Тамара Ковеля, та бронюванню квитків через інтернет. З Черкас іде додатковий літній поїзд Черкаси-Сімферополь, який в черкащан користується великим попитом. Поїзд зручний, він відправляється в Черкас вдень і прибуває у Сімферополь рано вранці, що зручно для пасажирів. Аби не залишитися без омріяного квитка, залізничники радять купувати його за місяць-півтора наперед. Залежно від дня тижня, на проїзних документах можна зекономити. У нас у вівторок і в четвер самі дешевші квитки. У п'ятницю-неділю вони є самі дорожчі. Якщо, наприклад, квиток до Сімферополя стоїть 100 гривень у п'ятницю, то у вівторок він буде коштувати 90 гривень. Частина черкасців надають перевагу не Криму, а закордонним курортам, лідер, які торік – Туреччина. Ціна на чоловіка в середній 4 зірки на неділю з авіаперельотом виходить порядка 450-500 доларів. Не відмовляються мандрівники від Єгипту, каже фахівець, та окрім Червоного і Середземного морів, облюбували туристи і Адріатику. Із популярних нових направлень – це Чорногорія, Хорватія, відпочинок на Адріатичному морі. В середньому десь в районі 300-350 євро. Цього літа частина черкасців відпочиває у Греції, додає Олександр Кольцов. Із року в рік цей напрямок набуває популярності. Серед причин – конкуренція туроператорів, які заполонили український ринок послуг. Олена Берестенко, Роман Буша, Віка новини.